що, тормознувся, от скажи. На перетині вулиць Вольна та Батюка вже більше 20 років не працює світлофор. Для мешканців прилеглих будинків перехід дороги – справжній стрес. Попри те, що є дорожня розмітка та попереджаючий знак, водії часто не пропускають пішоходів, розповідають містяни. І спитую завжди труднощі з переходом от цього перекрестка. Ну, то, що я чоловік зі слабким зренням – це одна причина, а в основному – це те, що не працює у нас світлофор. Не работает он уже с 90-х годов. Все люди, которые живут на этой стороне лесного микрорайона, они все испытывают вот эти затруднения. Містяни постійно бояться потрапити під колеса. І ці побоювання посилилися, адже наприкінці червня на цьому місці було ДТП. Мотоцикліст збив молоду жінку з 5-місячною дитиною просто на переході. Вона отримала ушкодження, дитина не постраждала. Справу передали до суду. За даним фактом було відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 289 Карного кодексу України. Зараз кримінальне провадження з обвинувальним актом направлено до Слов'янського міськрайонного суду. Цей випадок став останньою краплею. Мешканці написали петицію. Якщо її підтримують 250 чоловік, питання розглянуть у міськраді. Втім, вже 2 роки мешканці мікрорайону Артема намагаються добитися від влади того, аби світлофор все-таки запрацював. Едуард Хачатурович показує запити до міської ради. У минулому році сюди приїжджала навіть спеціальна комісія. Втім, віз і нині там. Комісія розглянула вопрос з депутатами. Со всей общественностью выехали сюда на перекресток 29 числа. Рассматривался вопрос, но, увы, ничего не было сделано. Заступник мера з питань житлово-комунального господарства Дмитро Діденко не знайшов часу прокоментувати цю ситуацію на камеру. А у комунальному підприємстві водознижання нам пояснили, у них є один новий світлофор. Його встановлять у центрі, а ось старий, можливо, і передадуть до мікрорайону Артема. Є рішення исполкома. У нас на складі мається новий світофорний об'єкт, який буде встановлюватися. Передаємо Донбасінформресурсу. Вони встановлять на перекрестку вулиці Свободи, торгової, ті світофори. Оттуда знімуть, ревізію зроблять, подивляться, в якому стані, і буде встановлюватися на перекрестку Вольна генерала Батюка. Якщо його стані буде відповідати, так? Так, стані, якщо буде відповідати, вони поставлять туди. Робив запити та ініціював обговорення цього питання на сесії депутат міської ради Дмитро Кочуков. Він скептично ставиться до можливості встановлення старого світлофора на цьому перехресті. Здесь отсутствуют контроллеры, как вы видите, отсутствуют сами светофоры, это только часть. Сгнили кабеля, которые соединяют работу этого светофорного объекта. Ну и на мой взгляд, извините, старые древние светофоры перемещать с одного места на другое место и смотреть на них, я считаю, ну это просто неправильно. Чи буде встановлений тут світлофор і як прилад буде працювати, дізнаємося згодом. Але нагадаємо, що одразу після призначення на посаду заступника міського голови Дмитро Діденко визначив для себе заміну світлофорів у місті пріоритетним напрямком. Далі є у мене кілька таких видінь, все-таки в цьому році замінити всі світлофори. Втім, у мешканців прилеглих будинків вже терпець урвався чекати. І якщо за декілька тижнів не запрацює світлофор на перехресті вулиць Вольна-Батюка, вони готові стати живим ланцюгом і перекрити проїзд.